Вітаю, 8.30, час новин на телеканалі «Йодонбас». Мене звати Аліна Ященко. Проходження КПВВ безкоштовне. У разі вимагання грошей кожен може звернутися за телефоном гарячої лінії. Про це Суспільному повідомив старший офіцер Донецько-Луганського регіонального управління Ігор Лизогуб. Прикордонники усім, хто перетинає контрольний пункт в'їзду-виїзду, роздають флаєри з надписом «Стоп корупція», де додатково розміщена інформація про права та обов'язки людей, а також правила перетину КПВВ. У підрозділах Держприкордонслужби України зі складу об'єднаних сил триває безтермінова акція «Стоп корупція», мета якої – нагадати громадянам, що всі процедури контролю в КПВВ на лінії розмежування є безкоштовними. Для інформативності акції усіх КПВВ розміщені антикорупційні рекламні щити та роздаються громадянам флаєри, де зазначено інформацію про їх права та обов'язки під час проходження контролю. Крім того, на цих флаєрах та на всіх антикорупційних матеріалах, розміщених в КПВВ, зазначено відомчий номер телефону гарячої лінії, на який слід телефонувати у разі вимагання неправомірної вигоди. Житель Турецька Володимир Єлець на своїй сторінці у Фейсбук виклав відеозвернення до керівника турецької військово-цивільної адміністрації Ярослава Руденко. У своєму відео він показує місцевий будинок творчості, який наразі ремонтують. Посмотрите, під яким наклоном стоять колони. Звертаю увагу на відповідну частину, як вони закріплені. Так як звернення до ВЦА в бумажном виде никак не работают. Попробую на видео попросить військово-цивільну адміністрацію Торецька как-то среагировать. Вокруг этих колон бегают дети. Що говорить на це представники місцевої влади, наші журналісти розкажуть вам в наступних випусках новин. Від сьогодні у водоймах Донеччини та Луганщини забороняється ловити раків. Таке тимчасове обмеження триватиме до 30 вересня. Це телефоном розповів головний інспектор управління Державного агентства рибного господарства Донецької області Олександр Щербак. Та додав, причиною заборони є сезонна линька раків. Ця лінька проходить два рази на рік, де раки скидають свій старий панцирний покров. Поки новий покров не затвердиває, вони можуть стати легкою здобиччю для хижака та браконьєрів, адже стають малорухливими, і з-за цього встановлюється заборона в цей період. За вилов раків під час заборони на порушника може чекати адміністративна відповідальність. Це штрафні санкції від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь лову. Крім штрафу за незаконний вилов, порушнику може бути нараховано збиток. За один екземпляр незаконно виловленого рака становить 25 гривень 50 копійок. Вчора о 18:00 в сквері профсоюзів у Краматорську поблизу фонтану спорудили майданчик для музикантів та літераторів. Там представили українську кримсько-татарську збірку віршів «Кримський інжир». Читали вірші поетеса Майя Сафет з Криму. Вони були як українською, так і татарською. Шимдиханлар сарайны йохет мекте зинжирланы делихани эткен девлет. Озыбыркун ер юзунден йох олачах. Кан жесетке тоялмаган бу укумет. Приехали і показати кримсарську культуру, і продискутувати з місцевими мешканцями, і з активістами кримсарського національного руху про те, яке ж бачення майбутнього в Криму, в Краматорську та, в принципі, в Україні. Сьогодні об 11:00 на молодіжній платформі «Вільна хата» пройде дискусія між місцевими жителями та кримчанами щодо майбутнього України. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером на екрані. Я бажаю вам гарного робочого дня, успіхів. Побачимося о 13:30.